Я знову рада вас вітати на «Правда тут» у студії новин. Із черговим інформаційним випуском працює Ольга Веремій. Наразі про те, чим вже запам'яталася середа 3 квітня. В електронному браслеті, але не за ґратами. У підозрюваного у вбивстві Каті Гандзюк Владислава Мангера вдруге відібрали закордонний паспорт. Чиновників з оборонки на детектор брехні. Петро Порошенко наказав перевірити керівництво концерну на поліграфі. Багатостраждальний Брекзит. Тереза Мей вкотре хоче відтермінувати вихід Великої Британії з Євросоюзу. Тривожні звістки із окупованого Криму. Прокуратура в Севастополі просить засудити до 15 років за ґратами Володимира Дудку та Олексія Басарабова. Окрім цього, виписати штрафи по 500 тисяч рублів для кожного із них. Українців окупанти звинувачують у підготовці теракту. Про це повідомив журналіст Антон Наумлюк. Я нагадаю, Дудку та Басарабова затримали ще у листопаді 2016 року. Владислав Мангер знову в електронному браслеті, але не за ґратами. У підозрюваного у вбивстві Каті Гандзюк голови Херсонської облради вдруге відібрали закордонний паспорт та заборонили виїжджати не тільки з України, але й з міста. Рішення ухвалили під покровом ночі у столичному Шевченківському райсуді. Втім, прохання прокуратури Феміда задовольнили лише частково. Тут чиновника просили взяти під варту. З електронним браслетом Мангер пробуде майже 2 місяці до 1 червня. Я нагадаю, херсонську активістку Катерину Гандзюк влітку минулого року облили сірчаною кислотою. Дівчина померла за кілька місяців у лікарні, і слідство вважає, що саме голова облради і був замовником такого злочину. Масове отруєння дошкільнят. В одному зі львівських дитсадків спалах гострої кишкової інфекції. Близько 20 дітей ще з п'ятниці страждають на нудоту. Станом на сьогодні 3 з них досі перебувають в інфекційній лікарні. Що ж стало причиною отруєння, знають мої колеги. 3-річна Даринка оговтується після інфекційного отруєння. За 4 дні лікарняного режиму малеча вже боїться людей у білих халатах. Те, що з дитиною коїться щось нездорове. Рідні побачили ще у п'ятницю, коли забирали її з дитячого садочку. Після садочку в обід забирає бабусі і дзвонить, що вона по дорозі додому фонтаном бекає. От я прибігла додому, це рвота так і не зупинялася. Стан малечі не покращився і до суботи, тож мати з дівчинкою потрапили до інфекційної лікарні. Причиною отруєння, переконані батьки, стала їжа з дитсадка. Казала Даринка, що їла м'яско і їла картопельку. От, і після обіду десь через годину їй стало погано. І все, ми прийшли сюди, зробили аналіз крові. Як сказала лікар, що в крові є бактерії і інтоксикації, нам прописали антибіотика. На сьогодні загальний стан дитини наближений до задовільного. Дитина приймала дезінтоксикаційну терапію, антибіотикотерапію і симптоматичне лікування. Не припала до шлунку їжа у садочку не лише цій дівчинці, а й іншим дітям із 6 груп. Близько 20 дошкільнят також упродовж кількох днів страждали на нудоту. Даринку з мамою нині виписують додому, а на стаціонарному лікуванні під крапельницями і антибіотиками і досі перебуває 2 діток. Коли я питала батьки дітей, що ви їли, то більшість дітей говорила про те, що в четвер в садочку вони споживали якусь рибну страву. Тривають лабораторні дослідження, тобто станом на сьогодні сказати, який саме збудник викликав захворювання, поки що ми не можемо. Доки не з'ясують, що ж викликало спалах кишкової інфекції, усі заняття в дитсадку скасували. Наразі тут працюють представники лабораторного центру та Держпродспоживслужби. Керівництво закладу запевняє, подібний інцидент у них трапляється вперше. Вони пройшли всі приміщення, де для огляду, і взяли всі змиби працівників, і на харчоблоці всі столи, ножі, все обладнання. Хочу сказати, що справа в тому, що в наш дошкільний заклад ходять внуки працівників харчоблоку, і вони теж в п'ятницю їли, з ними все гаразд. З'ясовують причини отруєння і поліцейські. За фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України. Це порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді обмеження волі терміном до 3 років. Остаточні результати лабораторних аналізів дізнаються
дізнаємось ближче до кінця тижня. Втім, деякі порушення технологічного процесу і без того встигли виявити вже сьогодні. Не було окремого обладнання для протирання овочів, яке вимагається на одній м'ясорубці. На одній м'ясорубці проводилися перемелування вареного м'яса і картоплі. Крім того, недостатньо було виявленого посуду в групі. Батьки до керівництва закладу суттєвих зауважень не мають, лише бажають дізнатися, що ж насправді викликало інфекцію. Валерія Паненко, Любомир Чайка, «Правда тут». Схожий інцидент сколихнув і північний регіон Грузії. Масове отруєння дітей сталося в дитячому садку села Бушетті муніципалітету Телаві. 23 дитини були доставлені до лікарень. Медики кажуть, що у всіх спостерігаються однакові симптоми. Це блювота та болі в області живота. Наразі малюкам проводять дезінтоксикацію. Представники Національного продовольчого агентства вже взяли зразки продуктів харчування в дитячому садку та тимчасово припинили роботу дошкільного навчального закладу. Я ж додам, що дітям стало зле після сніданку. Тяжка доба на фронті. Минулої доби загинуло двоє українських воїнів під час обстрілу Попасної. Противник гатив забороненими мінськими гаубицями калібру 152 мм по позиціях окремого штурмового батальйону «Донбас Україна». Із життя пішли військовослужбовець, молодший сержант Олександр Мілютін та відома волонтерка Яна Червона. Жінка була кулеметницею з позивним «Відьма». У неї залишився син та донька 8 і 9 років. Я додам, окупанти 15 разів обстрілювали позиції українських військ. Під вогонь потрапили Верхньоторецьке, Широкине, Авдіївка, Гнутове та Водяне, а також Новознанівка. Петро Порошенко хоче перевірити, чи бува не брешуть в «Укроборонпромі» або чого гіршого – крадуть. Всіх керівників державного концерну, поки чинний гарант, наказав перевірити на поліграфі. Під час засідання Ради національної безпеки президент доручив цю справу Кабміну. Детектор брехні чекає як і на управлінців оборонки, так і на її фінансистів. Якщо гріхи знайдуться, справами корупціонерів займатиметься контррозвідка та правоохоронні органи. Окрім цього, Порошенко згадав і про анонсований аудит. Він закликав розпочати його фінансування вже з цього місяця. Я нагадаю, у лютому медійники «Наших грошей» оприлюднили скандальне розслідування про розкрадання в «Укроборонпромі». І серед причетних до корупційних схем було названо колишнього першого заступника секретаря РНБО Олега Гладковського та його сина Ігоря. Ми продовжуємо слідкувати за головною темою в Україні – президентськими виборами. У Центрвиборчкомі знову почали роботу після нічної перерви. Тут залишилося порахувати лічені бюлетені – 0,1%. Однак вже ясно, що ситуація після голосування у першому турі ніяк не зміниться. Розрив між лідерами гонки – понад 2,5 мільйони голосів. Станом на цей час за Володимира Зеленського проголосувало понад 30,23% виборців. За чинного гаранта чи не в половину менше – 15,95%. За ними та, відповідно, не проходять до другого туру Юлія Тимошенко, Юрій Бойко і замикає п'ятірку Анатолій Гриценко. Коли завершиться підрахунок у ЦВК, спрогнозувати важко, адже до Києва привезли тільки 19 протоколів із мокрими печатками, коли всього їх 199. А хто ж рахує наші з вами голоси? Це перші вибори для нового складу Центральної виборчої комісії. Їх обрання та призначення тривало понад 4 роки. Верховна Рада ніяк не могла узгодити між собою кандидатури. Кожна із політичних партій намагалася проштовхнути якнайбільше лояльних для неї представників. А чи не президент України і зовсім переписав закон про склад комісії, збільшивши кількість членів ЦВК до 17 осіб? І перші 6 місяців їхньої роботи вже увінчалися кількома скандалами. Чи довіряєте ви результатам волевиявлення, які оприлюднить Центральна виборча комісія вже зовсім скоро? Якщо ні, то ви у більшості. За даними соціологів, 70% українців не вірять у чесність виборів. І це не дивно з огляду на те, як рахували голоси члени ЦВК у минулому. За Януковича 49.
То були результати виборів ЦВК у 2004-му за головування Сергія Ківалова. А ось це кадри затримання голови Центрвиборчкому Михайла Охендовського, який головував із 2013-го. 2 роки тому в аеропорті Бориспіль його затримали детективи НАБУ за підозрою. Отримані хабара 22.01.2010 у розмірі 100 тисяч доларів. Ім'я Охендровського фігурувало у так званій амбарній книзі Януковича. І попри це звільнили прибічника біглих регіоналів лише у вересні 2018 року. Комісію за законом не можна переобирати за півроку до виборів, а їх потрібно було провести у 2014-му – це президентські і парламентські, та у 2015-му – до місцевих рад. Але і в наступні 3 роки ми спостерігали лише кулуарні дебати у стінах парламенту. Двічі президент перевносив кандидатури. Процес навмисно затягували. Складалось таке враження, що просто немає порозуміння в парламенті серед фракцій груп, перш за все, не щодо прізвищ, а щодо квот. Аби не втрачати своїх людей, у ЦВК коаліція змінила закон, збільшивши кількість членів комісії з 15 до 17. У новий склад, який призначили лише восени 2018 року, опинилося 6 представників від партії «Солідарність». Народний фронт делегував 3. По одному від «Відродження», «Батьківщини», «Волі народу», «Радикальної партії» і «Самопомочі». Оскільки опозиційний блок розколовся і представлений в Раді різними партіями, то так і не направив єдиного кандидата. Ще у 2 членів комісії від «Свободи» та «Удару» термін повноважень ще не сплив. Ці 14 кандидатів пройшли спецперевірку. Не можна сказати, що ці члени комісії не мали досвіду або не мали відповідної освіти. Більше того, професійний рівень є вищий, ніж попереднього складу комісії. Попри те, за півроку роботи нові члени Центрвиборчкому уже неодноразово потрапляли у скандали. На них навіть подавала позови до суду громадськість, а журналісти викликали поліцію. Так, наприклад, ЦВК скасувало вибори у новоутворених територіальних громадах, хоча не мають на це права. А ще ЦВК проводять засідання, на які не допускають ЗМІ та громадські організації. Навіть голову ЦВК на першому засіданні обрали таємно. Нею стала Тетяна Сліпачук від «Волі народу», хоча її вже охрестили прихованою квотою чинного гаранта. На цьому непублічні зібрання не припинилися, хоча в подібних організаціях навіть на корпоративні вечірки збиратися не можна. Насправді, в міжнародній практиці, коли мова йде про колегіальний орган, члени комісії не мають права в жодний спосіб збиратися, крім як офіційного засідання, тому що це виключна форма їхньої роботи. І тому ми маємо формальну відкритість, але насправді закритість цього органу. Тому особливо важливо сьогодні є робота незалежних спостерігачів та екзит-полів, а також участь громадян у виборах та своєчасна реакція правоохоронних органів на порушення. Адже правова держава, в якій ми всі хочемо жити, починається із демократичного і відповідального вибору. Новини «Правда» тут. Одразу кілька нових напрямків для українських авіаперевізників. SkyUp літатиме до французьких міст, а Ryanair – одразу в 3 країни – Ірак, Швецію та Німеччину. Напередодні Державна авіаційна служба схвалила заявки компаній. Лоукост SkyUp Airlines отримав дозвіл на рейси з Києва та Харкова до Парижа, який здійснюватиме 3 на тиждень, а також 2 на тиждень з Києва до Ніцци. Авіаперевізник Ryanair відкриває польоти з Києва та Одеси до Стокгольму, що у Швеції, з Одеси в іракські міста Ербіль і Сулейманію та німецький Дюссельдорф. З'явився і новий напрямок для МАУ – це шведський Гетеборг. Та це ще не всі сполучення, які чекають на українців. Напередодні зі Львова відкрили рейс до Риги. Скільки вартуватимуть квитки та коли можна буде вже полетіти, мої колеги розкажуть вам уже за мить. Сьогодні відбулося відкриття довгоочікуваного прямого рейсу Львів-Рига. Перший літак до Латвії відлетів вже о 4:20 ранку, тож вже понад 100 пасажирів змогли скористатися новим авіашляхом. Гвинтокрилі у напрямку столиці Латвії літатимуть 4 рази на тиждень. Подорож в один бік вартуватиме від 49 і до 400 євро, залежно від класу перельоту. З нами наш пасажир має летіти або бізнес-класами, отримати весь сервіс, який він хотів би отримати, або він може обрати бюджетний квиток, тому це буде коштувати за тарифом базовий, наприклад, Львів-Рига буде коштувати 49 євро в один бік, включаючи всі збори. Окрім цього, авіакомпанія запускає на цей рейс 3 види літаків. Маємо 35 наразі літаків у флоті AirBaltic, 3 типи – Boeing, Bombardier Q400 і наш надсучасний літак Airbus A220-300. Це вже 3-й авіарейс зі столиці Галичини до країн Балтики. Окрім цього, залізні птахи зі Львова курсують в країни Скандинавії та Європи. Ми говоримо сьогодні не тільки про Львів-Рига, ми говоримо про, знову ж, про Європу.
По-перше, це Європа скандинавська, це є Північна Європа. Так? Ми не будемо мати можливість попасти до Рейк'явіка, до Стокгольма, до Копенгагена. Тобто дуже багато маршрутів. Плюс європейські напрямки. На відкриття нового авіаційного рейсу до Львова завітав і надзвичайний та поважний посол Латвійської Республіки в Україні Юріс Пайкас. У нас дуже добрі відносини з Україною, тому я б сказав, що цей один рейс, він додатково дає більше можливості для співпраці, але наші відносини завжди були дуже добрими. Це вже третій напрямок в Україні, де буде літати Air Baltic після Києва та Одесі. Я думаю, що це дуже важливо для зміцнення зв'язків між Латвією та Західною Україною. Відтак представник Латвії переконаний, це сприятиме не лише розвитку туризму між Ригою та Львовом, але й міжнародній та бізнесовій співпраці. До слова, за останній рік туристів, які завітали до Латвії, побільшало на 30%. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін, «Правда тут». З 1 квітня багатодітні сім'ї можуть отримати додаткову допомогу від держави. Уряд виплачуватиме батькам щомісяця 1700 гривень на третю і кожну наступну дитину. Такі кошти держава буде надавати, доки малечі не виповниться 6 років. Як отримати допомогу та куди подавати заявку – просто зараз вам розкажуть мої колеги. Тетяна – багатодітна матір, виховує трьох малюків. Найбільше коштів, розповідає, витрачає на одяг, адже діти постійно ростуть. Перший рік – це, звичайно, памперси, якщо немає грудного вигодовування, то якісь суміші. Так, ну, одежа, звичайно, тому що діти ростуть. Легше тим, що маю трьох дівчат, є деякі речі, які можуть менші носити після старших. Чоловік працює, також є підтримка зі сторони батьків. Відтепер додаткову допомогу Тетяна буде отримувати і від держави. З 1 квітня багатодітні родини, а таких лише у Вінниці близько 2000, матимуть щомісячну матеріальну підтримку в розмірі 1700 гривень. Допомогу буде призначено кожній третій дитині, яка виховується в багатодітній сім'ї, а також наступній, тобто четвертій, п'ятій, щомісячно в розмірі 1700 гривень з моменту звернення сім'ї за такою допомогою і по місяць, поки дитині не виповниться шестирічний вік. Щоб отримати допомогу, один із батьків повинен звернутися до органів соціального захисту населення за місцем реєстрації, написати заяву та подати низку документів, що засвідчує статус багатодітної родини. Потрібен документ, що посвідчує особу одного з батьків, свідоцтво про народження всіх дітей. Також нам потрібні посвідчення батьків багатодітної сім'ї і посвідчення на дітей, яким старше більше 6 років. Рахунок з банку для соціальних виплат. Це все має бути оригінали з ксерокопією з пред'явленням оригіналу. Лише за 2 дні з початку оформлення нової соціальної допомоги у Вінниці подали заяву майже 200 багатодітних сімей. Ірина Ніколенко, Ірина Гонік. Новини «Правда тут». Втім, це не всі нововведення, які готують для українців. Окрім допомоги для багатодітних сімей, планують запровадити додаткову відпустку для чоловіків. Її надаватимуть одразу після народження дитини. Все, до вечора. Щоранку 4-річна Софійка проводжає маму на роботу і залишається з татком. Уже кілька років він у відпустці по догляду за дитиною. У батька і доньки свій режим і розваги. Вот моя спортсменка, молодець. Побутові труднощі тато теж вирішує в оригінальний спосіб. У мене дуже новолосики пілососом. Софійка розповідає, як татко вирішує одну із найскладніших задач – робити їй зачіску. Лайфхак в Ютубі. Пробувала пилососом. Батько в декреті. Для України явище досить незвичне. У родині переселенців таке рішення було вимушеним. Дитину, каже Дмитро, просто ні з ким залишити. Дитячий садок – не вихід. Через щільний робочий графік батьків Софійку нікому забрати. Тож молодий татко з дівчинкою з перших хвилин життя. Ми були в родзалі місті з жіною. В 3 години ночі ми все закінчили. Всі часом мені прийшлося їхати на роботу. І нікого не цікавило. Ребенок у тебе, жена або щось інше. Тобто, якщо буде 10-денний відпуск, це дуже велика буде допомога жені. Мужчина не повинен цього стеснятися, помити пол, помити тарілку, приготувати, кушати. Дмитро говорить про ініціативу народних депутатів. На розгляд Верховної Ради внесли законопроект, який передбачає додаткову відпустку для батьків новонароджених малюків. Народний депутат і батько 3 дітей Геннадій Кривошея – один із тих, хто активно підтримує нововведення. Чоловік з збереженням робочого місця має право, написавши заяву, отримати відпустку терміном до 10 днів. При цьому йому зберігається заробітна плата.
Передбачається, що таку можливість чоловіки отримуватимуть одразу після народження дитини. Для багатьох країн та тусі у декреті – звична практика. У Швеції, наприклад, 480 днів оплачуваної відпустки по догляду за дитиною розподіляються між обома батьками. В Україні ж народжувати стимулюють в інший спосіб. 1 квітня підвищують допомогу багатодітним сім'ям. Кожна багатодітна сім'я отримає на третю, четверту, п'яту і наступних дітей до 6 років щомісячну допомогу від держави в розмірі прожиткового мінімуму на дитину до 6 років. На такі виплати цьогоріч передбачили майже 2,5 мільярди гривень. Щоб оформити допомогу, слід звернутися до найближчого відділення соціального захисту, кажуть у Мінсоцполітики. Паперової тяганини буде багато, підозрює юрист і багатодітний батько Атаджан Чулієв. Трійнята Домініка, Валерія, Аміна і їхня молодша сестричка Маліка – його найбільше багатство. Народжували для себе і тому державі дякуємо за будь-яку допомогу. Інше питання – розмір 1700 гривень. Рівень, так, коли я не помиляюся, при нинішньому рівні цін, це для нашої родини тричі сходити до магазину за продуктами. В Україні щомісячна допомога по догляду за дитиною – 860 гривень. Понад 10 тисяч виплачують одразу при народженні. Решту виплат – більш ніж 41 тисячу протягом 3 років. З вересня 2018-го у пологовому кожній мамі вручають пакунок малюка з усім необхідним в перший рік життя. А з січня 2019-го уряд надає ще й компенсацію на послуги няні. Сім'я, яка оформила муніципальну няню, щомісячно одержує понад 1600 гривень. У такий спосіб, кажуть урядовці, намагатимуться рятувати Україну від демографічної кризи. Новини, правда, тут. Повернемося до долі багатостраждального Брекзиту. Тереза Мей вкотре хоче відтермінувати вихід Великої Британії із Євросоюзу. Відповідну заяву опублікували на сайті британського уряду. Мей просить часу не довше, ніж до 22 травня, адже якщо парламентарі не зможуть домовитися і до цього дня, країні доведеться взяти участь у виборах до Європарламенту. За термін відстрочки прем'єрка таки хоче знайти спільну мову з своїм головним опонентом, лідером лейбористів Джеремі Корбіном. Я ж нагадаю, напередодні Палата громад знову провалила голосування стосовно Брекзиту, відкинувши всі 4 альтернативи. Депутатам не сподобалися ані варіанти повторного референдуму, ані можливість вийти із ЄС, але залишитися у митному союзі та зберегти доступ до внутрішнього європейського ринку. Відсутність сценарію від Туманного Альбіону не могла не насторожити Брюссель. Тож уже 10 квітня Дональд Туск збирає позачергову нараду, аби обговорити скандальне питання. Про не менш важливі події, що сталися у світі, дізнавайтеся із інформаційного дайджесту від моїх колег. 30 пожежників загинули під час ліквідації лісових пожеж у провінції Сичуань на південному заході Китаю. Ще кілька надзвичайників вважаються зниклими безвісти. Лісові пожежі тут розпочалися ще 30 березня у віддалених гірських районах провінції на висоті близько 4 тисяч метрів над рівнем моря. Для боротьби з вогнем було відправлено близько 700 пожежників. Десятки з них були відрізані вогнем від решти після раптової зміни напрямку вітру, і зв'язок із ними було втрачено. Надзвичайникам частково вдалося локалізувати іншу лісову пожежу у провінції Шансі на півночі країни. Тут було евакуйовано 9 тисяч місцевих жителів, та, на щастя, обійшлося без жертв. Через намір Туреччини придбати російську систему ЗРК С-400 Пентагон призупинив програму постачання винищувачів F-35 до Туреччини. Поки зупинили лише постачання деталей, йдеться про припинення поставок тренажерів, на яких турецькі пілоти повинні були готуватися до польотів. Самі ж літаки, як і раніше, перебувають на базі військово-повітряних сил США в Аризоні. Туреччина є одним із учасників проекту зі створення F-35. 10 турецьких компаній виробляють запчастини для цієї машини. У Вашингтоні припускають вихід Анкари з програми і заявляють, що готові знайти їй заміну. Нагадаємо, Сполучені Штати закликали Туреччину відмовитися від купівлі російських зенітно-ракетних комплексів С-400. Інакше Анкарі пригрозили серйозними наслідками. Командування пакистанської армії заявило, що 3 її військовослужбовців загинули, ще один постраждав у результаті неспровокованого обстрілу з боку підконтрольної Індії частини спірного регіону Кашмір. Водночас тут заявили, що дали ефективну відповідь на відкриття вогню з індійської сторони. Про можливих жертв і постраждалих наразі не повідомили. Нагадаємо, зараз у відносинах між Індією та Пакистаном зберігається напруженість через напад на колону воєнізованої поліції, який стався ще у лютому в індійському штаті Джаму і Кашмір.
Відповідальність за те, що трапилося, тоді взяло на себе угрупування Джаїш Емухаммад, керівник якого Масуд Асгар перебуває в Пакистані. Жертвами атаки у той день стали 45 осіб. Слідом за цим військово-повітряні сили Індії завдали удару по табору Джаїш Емухаммад, а на наступний день пакистанські літаки завдали удару по індійських об'єктах в Джаму і Кашмірі. Жителі Венесуели тепер потерпають від нестачі питної води. Від найбідніших нетрів до найбагатших районів дефіцит води відчувають усі верстви суспільства. У супермаркетах Каракаса 5 літрів води коштує близько 2 доларів. При цьому мінімальна місячна заробітна плата в країні становить близько 6 доларів. Люди, незважаючи на попередження про те, що вода не придатна для пиття, шикуються у черги, щоб зробити її запаси. У свою чергу, уряд президента Ніколаса Мадуру заявляє, що дефіцит води пов'язаний із тривалою посухою, а також звинувачує представників опозиції у саботажі її поставок. Лідер опозиційного руху ж Венесуели Хуан Гуайдо, який у січні оголосив себе главою тимчасового уряду, звинувачує чинну владу у тому, що протягом багатьох років у країні не проводилися ремонтні роботи водопровідної системи. 82-річний Абделазіз Бутефліка, президент Алжиру, після 20 років правління під тиском громадськості таки вирішив піти зі своєї посади достроково. При цьому наголошується, що Бутефліка продовжить ухвалювати важливі рішення під час перехідного періоду. Нагадаємо, раніше 82-річний гарант оголосив про відмову від планів висунення на 5-й президентський термін. При цьому він повідомив про рішення перенести на більш пізній термін проведення виборів. Це рішення викликало хвилю невдоволення серед жителів Алжиру, які стали виходити на акцію протесту проти Бутефліки. Досягнення у великому спорті потребують щоденної та титанічної праці, однак раз на рік видатні спортсмени змінюють свою спортивну форму на вишукані вечірні вбрання задля того, аби взяти участь у церемонії Герої спортивного року. Звичні п'єдестали спортсмени у цей день змінюють на червоний килим, а замість кубків та медалей отримують спортивні Оскари. На 13-й церемонії Герої спортивного року побували і журналісти «Правда тут». Спортивний Оскар – так ще називають церемонію Герої спортивного року 2019. Її головна мета – показати, що спортсмени заслуговують на таке ж визнання, як і зірки шоу-бізнесу чи голівудські актори. Якщо вас сьогодні стільки багато прийшло на цей захід, значить це має велике місце в нашій країні, в українському спорті, а в цілому наш спорт, він має великі досягнення і велику повагу з боку світового спорту, Міжнародного олімпійського комітету. І для наших спортсменів це великий захід, це велика оцінка їх досягнень. І я впевнений, що для них це дуже потрібно. Я рада, що в нашій країні є така церемонія, коли награждають лучших спортсменів. Вона просто необхідна для того, щоб, во-первых, ми конечно же, гордимся, но чтобы максимальное количество людей узнало о наших чемпионах. И для подрастающего поколения это прекрасный пример. Незважаючи на те, що свої головні трофеї спортсмени здобули на світових спортивних майданчиках, отримувати такі Оскари вдома мотивує до нових перемог. Звичайно, вона дуже надихає на майбутні перемоги. Коли ти борешся сама за себе, а ти борешся за всю країну, відчуваєш підтримку. Це дуже важливо, на мою думку. Невідна рада, приємно отримувати визнання своєї роботи. Тим більше, що вона така довгоочікувана перемога. Відмінність спортивної церемонії передусім – це настрої претендентів. Вони ж, як справжні професіонали, добре знають, що важлива не лише перемога, а й участь. Незалежно, як все закінчиться, я буду бажати, щоб переміг найсильніший. Я колись вигравав цю номінацію, до речі, так, був спортсменом року 2015 року. Німножечко переживаю, волнуюся і дуже рад, що в этот раз у меня все шансы выиграть данную номинацию. Хто ж стане переможцем, вирішить Українська академія спорту. Так, у кожну номінацію відібрали 6-8 представників певного виду спорту, які показали досягнення впродовж року. Пізніше представники міжнародних ЗМІ оберуть 3 найкращих претендентів, а на таємному голосуванні спортивні гуру обирають переможців. Я дуже задоволена, що я в цій номінації, і мені дуже подобається це звичай, я тут вже другий раз, і мені дуже приємно, що оцінують спортсменів і проводять такі спортивні Оскари, нагороди у нас в Україні. Незвичні для спортсменів офіційні вбрання та нові емоції у передчутті оголошення результатів. Одразу ж після народження доньки до великого спорту повернулася чемпіонка світу у стрільбі з пневматичного пістолета.
коли ти вже знаєш результат і ти вже знаєш, що отримуєш цю нагороду, а тут все так таємно і таємне голосування, і щось, який результат буде, побачимо. В спортивному костюмі легше виходити на змагання, ніж в платі зараз. Я не думаю, що світські мероприятия йдуть, скажімо так, на пользу, да, спортсменам, но раз в год можна собі дозволити. І хоч сьогодні у спортсменів свято, вони в один голос запевняють, про спорт потрібно згадувати не лише перед початком чергових Олімпійських ігор чи чемпіонатів. Ця галузь потребує постійної уваги з боку держави. І доки наші спортсмени здобувають чергові перемоги, для батьківщини сама ж Україна поки пасе задніх у плані сприяння розвитку спорту. Марина Королюк, Михайло Дзірба. Новини «Правда» тут. І на сам кінець ми розкажемо про королівський інстаграм. Принц Гаррі та Меган Маркл завели власну сторінку в соціальній мережі. Менше як за добу акаунт герцогів сасекських став шалено популярним. Пара має вже 2 мільйони дописувачів. У своєму першому пості вони виклали 9 світлин та привітали нову аудиторію і пообіцяли ділитися важливими новинами і подіями свого життя. Я додам, для британських монархів активність у інстаграм вже входить у звичку. У королівській родині існує власна сторінка. І раніше Єлизавета ІІ запостила тут лист науковця Чарльза Бебіджа своєму прадіду. Це був перший допис багаторічної правительки у інстаграмі. Наразі це вся інформація. Я прощаюся з вами до вечора. О 20:30 дивіться на «Правда» тут підсумковий випуск новин. На все добре.